Усім привіт! Вітаю вас на каналі Валяна Плей. Ми продовжуємо проходити Hogwarts. А оскільки листи нам від наших подружок не прийшли, це означає, що зараз ми летимо виконувати наше останнє випробування Хранителя. Несіть смаколики, наливайте кавусю. Ми зараз зустрінемося з нашим професором Фігом. Можливо, після цього квеста нам нарешті прийдуть листи від подружок, і ми зможемо закрити їхні арки. А поки в нас немає виходу. I have good news. We do not have any of Ranrock's loyalists to contend with. Of course, the bad news is that it's likely because they no longer need to track the keepers for information. Сенсі. Знайдіть підсказку, щоб відкрити залу спогадів. В чому заключається, власне, підсказка? Підстригти, так би і сказав, спалити. It is. I believe I know what must be done. Якась незрозуміла живність там намальована. Do you recognize the head sculpted there? Я не впевнена, це, мабуть, якась магічна істота. That's a head. I can't say that I do. It appears to be a fearsome beast known as a graphorn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a graphorn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of graphorns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say. Тобто, я правильно розумію, мені треба піти вполювати останнього Грапорога? Я маю його приборкати? Have you ever subdued a graphorn, Professor? I have, yes. Years ago, at Stonehenge, of all places. The Ministry still owes me for that favor. It can be difficult, of course. They are massive, after all, but it's not impossible. It's my experience that many of your spells will have no real effect. You'll need to wear him down. Виснажити я щось не буду. Битися? If that's what must be done, I'll do it. Excellent. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber. Знайдіть володаря берега. Зараз треба вистежити, де тут живе Грапоріг. На жаль, не переключається час на день. Стопи. Що в нас тут за печера така? Просто печера. У нас така швидкісна мітла, що я ніяк не можу звикнути до неї. Ви не можете тут літати. Доведеться йти пішки. Що ж це за Грапоріг такий? Судячи з кісток, які лежали на узбережжі, це, мабуть, величезна істота. Та ладно! Ого! Що ти таке? 36 рівень! Заспокойся! Ти жорстокий! Капуста вперед! Капуста, допоможи здолати цього кота, чи що воно таке? А де він? А ти ще хто? Тільки не кажіть, що їх тут двоє. Їх тут двоє, так? Давай ти не будеш нервувати, слухай. Капуста, допоможи мені, я призиваю тебе.
заспокоїшся? Ха, капуста там відриває йому. Все? Заспокоївся? А тепер поговоримо? Прихилитися, напасти. Ну, прихилитися. А що, так можна було? I need your help, friend. Побилися і стали навколішки. А відразу так можна було? Мені треба твоя допомога. О, в мене нова тварина з'явилась. Грапорогова гора. Грапоріг має потужну зарядну атаку, яка завдає великої шкоди ворогам і певним барикадам. Утримуйте ми, щоб почати. Слідкуйте за витривалістю грапорога, оскільки під атаки вона виснажується. Який він величезний! О, клас! У мене є свій звір. Можна просто тепер на ньому гасати, як ні в чому не бувало. Можна я буду на роботу їздити на такій тварині? Клас. Така могутня, прекрасна тварина. Повертаємось з грапорогом до зали спогадів. Тепер ось він у нас з'явився. Можемо викликати його замість мітли. Так, ну що, викликаємо нашого грапорога. How about some sightseeing? Як він має відчинити? Клас! Він просто відкриє мені портал. Як вони створювали ці випробування, мені цікаво. Будували прямо в скелях. Спогад, очевидця, сито спогадів? Оце і все випробування? Нам не потрібно буде знову битися з усіма хранителями цих спогадів? Невже випробуванням вважається підкорення істоти? О! Привіт, дядьку. Perhaps Professor Rackham was right to have had faith in you. I still have my reservations. Isadora, as you will see, was not who she seemed. I can only hope that you are. My memories should answer any questions you may have about the power you will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. В нього все ще є сумніви. Цікаво, це сумніви через те, що я виказала сумніви? Типу, що Ісидора небезпечна. Чи це просто так грою задумано, що він мені не до кінця довіряє? Це, власне, його статуя. Подивимося спогад. Сподіваюся, цей останній спогад прольє все-таки нам трошки світла на те, чому небезпечна ця сила і чому не варто нею користуватися.
Власне, чому Ісидора була небезпечною і чому вона зникла з портрету? Чому її стерли? Hello? Isadora? Isadora? Mr. Morgan, Містер Морган це хто? Її батько? Mr. Morgan? А що з ним? Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. We must gather the others. Вона вже застосувала цю магію проти директорки. А що сталося з директоркою? Вона на портретах ніби була нормальною, адекватною. I need you to return to your common room, all right? What have you done? Take a breath. Students, Isadora. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? He won't suffer any longer. Not my father, А що вона not викладала? the students, Цікаво, що за предмет? no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus! Ого. В кожного сторіччя якісь були свої невимовно сильні чаклуни. Чаклуни та чаклунки. Яка вона сильна? Бакар, допоможи їм. Що? Він її просто вбив. Ти нормальний. Навіщо ти її вбив? Невже не було іншого шляху? Навіщо ти її вбив? She's alive. Щось занадто швидко вони її вбили, типу, виключили з гри. Користайтесь магічним проходом. Я гадала, зараз нам покажуть епічну битву, типу, але вона не вбила нікого. Ну, було протистояння, її завалили. Все. Типу, не переконали, що вона така була погана, прям погана. The caverns below Hogwarts where you fought Isadora.
Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. Я казала, що даремно не розказали професорці Уізлі. Вона хороша жінка. Їй можна вірити. Так, це ще не кінець, але вже ще ближче до фіналу. Потрібно виготовити паличку, щоб дістатись до схованки нашої стародавньої магії. Зупиніть Ранрока. А минулі завдання називали «Закінчити сови». Як такого екзамену в нас і не було, нам не показали. Що ж, тоді переміщуємося в Хоксміт до нашого Олівандера. Тут, до речі, ще якийсь квест з'явився, типу... Можна врятувати єдинорога унікального. Ось Олівандер. Порадьтеся з Гербольдом Олівандером. There's Ollivander's. I hope he can help me craft the Keeper's wand. Чекаємо на нього. I think I know where we can find Doran. Meet me in the Forbidden Forest and we can tell him about the symbol the Mooncalves made. Нарешті завдання від Попі прийшло. Від Наті поки нема. Привіт, Гербольд. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Good to see you, my young Ravenclaw friend. Allow me once again to express my family's gratitude. They were pleased to learn that the wand Richard Jackdaw disappeared with those many years ago had been located, even if it was somewhat unusable. Glad to hear it. Now, I received an owl from Eleazar, Professor Fig. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. Я не зовсім розумію, що він буде робити. Типу, з цих артефактів із сита спогадів, що ми взяли, вона буде, типу, скляна чи що? Щось швидко він її зробив. Так справи не робляться. Давай ти її зробиш, ми потім повернемось.
It is done. Так швидко. О. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. Цікаво, що саме я зможу зробити за допомогою палички. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Рукот. Oh, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? Що це почалося? Паличку собі нову Might this прикупила. sudden visit to the wand maker have something to do with our mutual Я pursuit? дівчинка, я люблю купувати речі. Купила I have собі no нову idea what you're паличку. talking about. That repository is my birthright. Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. Іди до біса. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Тільки спробуй напасти. Мене що, викрали? Отакої. Allow me to put you out. Так, капуста. Вперед понеслася і давай тут все рознесем до бісової матері. Ще всілякі дурні мене тут не викрадали. Нормально. Здолайте темних чаклунів. Так, я бачу, вам не доходить, тому... Це що таке було? Зараз я вам зроблю. Ой, зроблю. Захистити себе від руквудців. Вони ніби якийсь силовий бар'єр поставили. Давай руку, виходь 1 на 1. Авада кедавра? Серйозно? Аваду на мене. Child. A lamb to the slaughter. А що в нього за щит такий? Типу, він не схожий ні на що. В нього немає кольору якогось специфічного. Щось вони все приходять. Ну що, Віктор?
Віктор. Я ж тебе зараз вб'ю, Віктор. Капуста вперед. Де ти, Віктор? Ти від мене не сховаєшся, негідник. В нього такий дивний щит, він, типу, нічим не пробивається. Віктор. Я тобі зараз покажу, де раки замоють. Нарешті. Знову Авада Кедавра? Да скільки можна? Я цього закляття не знаю. Відзеркалили Аваду. От і все. Здолали Руквода. I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what's happened. Це щось було доволі легко, типу. Ну, повідбивала я їхні закляття. Хто це у нас тут маленький такий сидить? Треба звільнити тваринку. Ну, повідбивала закляття, але щоб так було важко, ні. Рослини дуже сильно допомогли, насправді. І настільки. Можливо, з ранроком буде набагато складніше. Побачимо. Виходь на волю. Дурбецело мале. Збираємо скриньки, валимо звідси. Нас по квестах захистити Хогвартс він ранроку. Це вже, скоріш за все, фінал буде гри. Тож йдемо зараз до попів, заборонений ліс. Будемо рятувати снейчиків. Красиво вночі. В нашому лісі. Попі, тебе тут не з'їли? Як ти взагалі сюди прийшла? And you say they made it after you placed the moonstone. Do you know why or what it means? Does it have to do with the Snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. В тебе, бачу, тут хороша компанія. At least we're out of the classroom. It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen until it has come to pass. You knew the poachers would try to kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncarves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. Що саме ви побачили в зірках? You said you divined a series of events before our paths crossed. What were they? I saw the arrival of a stranger,
the threat of an enemy, and the return of an old friend. I believe now that you are the strangers, the poachers are the enemy, and the old friends are the snidgets. I also saw two places tied to these events, the cave with the moonstone and the henge. The latter was bathed in moonlight. Звідки ви знаєте, що цей символ позначає розташування сничиків? What makes you so sure the symbol is where the snidgets are? I do not know. It is what I have read in the stars. Fortunes play out as they are intended. I am merely a messenger. I shall say that fortune favors us today. That you would show me a symbol whose provenance I recognize is not coincidence, but fate. Ну, знайдімо сничиків. If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. We cannot afford to lose the snidgets once again. А куди йти, власне? Що це за місце? Підсказки? Направлення будуть? Ей! Куди йти далі? Квест не обновлюється. Що таке? Добре, погуляємо. Походимо по лісі. Можливо, нас хтось схопить за зад. О, квест. Пташка в руці. Зустрітися з Попі на південному заході від Брокберроу. Це де? Цікаво буде поїздити на своїй величезній істоті. Він тут ледь поміщається. Оце я розумію. Наті нарешті розродилася листом. Не пройшло півроку. О, земля дрижить. Ти що такий дикий? Як з тобою перелізти? Ти величезний, ти тут не пролазиш, добродій ти мій. Як на ньому важко їздити? Дворняшка, ти впевнена в цьому? Правий лапою вбив цю дворняшку. Чекаємо. How remarkable. Дивовижно, ти не бачила грапорога, на якому я катаюсь. Ото дивовижно. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can you believe it? Actual snidgets. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we shall be long gone. Я так розумію, це є той символ, який вони розшифрували. Сничики, типу, живуть в замку, і на них ніхто не натрапив, не вірю. Скоріше за все, можливо, в підвалі в якомусь живуть. Тут і кнізлики живуть. Павучки. Все, як ми любимо. А що це за головоломка тут така? Павуки причаїлись. Я сподіваюсь, Дора нам не допоможе вирішити. I hope we haven't kept you waiting long, Doran. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone.
До нас зараз павуки цепляться. Давайте відразу вб'ємо їх, щоб вони не дошкуляли. Отруйний вилупок. Вилупок отруйний. Все, ніхто нам заважати тепер не буде. Будемо спокійно вирішувати свою головоломку. Ну що, погнали? Як красиво. Придумати, як пройти на звалище. Що у нас тут активовано? А які нам, власне, символи потрібні? Це цікаво показує зараз, що горить. Сонечко і... ще щось. Ну, добре. I wonder if the pillars move at all. Ага. Що ми підсвітили? А, нам, мабуть, тут потрібно підсвітити. Те, що вказано. Ніби в нас як підсказка є на дверях, типу як ключі сонця, але два ключі тут не було. О! I suspect we Невже? all know what lies beyond that passage. And now, I'm afraid I must leave you. At least for a time. Нарешті ці двері You're not відчинились. coming in with us. If the Snidgets are here, the herd will want to see the truth of it for themselves. Alec especially. Go on without me. I will rejoin as soon as I'm able. Типу, це ніби якась будівля, замок, я не знаю. Як тут можуть пташки жити? Типу, закриті в неволі чи що? Позолочений окунь. Треба трішки світла додати. Ой, як гарно стало видно. Симпатичний замок. Цікаво, кому він належав. So many books. You haven't seen my grand study. Lumos! Look at the murals on the wall. They're all creatures. This place must have been built to protect them. They had nothing to fear. What makes you say that? The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm. Quite the opposite of the poacher camps. Метелики. Дерева ростуть прям тут. Пташки якісь літають, чи то мені здається. Але тут в них є змога вилітати звідси. Як їх ще не відслідкували? Ну, скільки всього, все збираємо. Все, що дають, все збираємо. Купа кліток, навіщо? Навіщо тут купа кліток? Хтось, мабуть, їх розводив, допоки їх не випустили тут на волю. Що, Попі, давай сходимо, подивимося, що там зверху. Це, типу, для них гнізда чи що зроблені? Це ж гнізда. Пташині гнізда. Хтось перетворив цю містину на житло для пташок. Тут сіно, вила, тобто хтось за ними тут ще й дивився. О, килим. Це не просто так, ще й дерева тут ростуть. Цікаво, хто це? Хто той добродій чи добродійка, яка врятувала пташок? Пташки.
Revelio. Бур'яни. Якби я ще б щось бачила. Lumos. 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 Whoever built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Your gran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. Оце і все, що можна тут забрати. Не густо, не густо. Хоч би що дали. I'll wager this isn't the dead end it seems to be. But how to get through? Of course. How clever. Та тут цілий ліс. Look at this place. Що це за ворони? Revelio. Little puppy squeating. Forgot how to cover your track? What was that? Not Doran. That's for certain. Ну, звісно, браконьєри. В спину бити не гоже, не гоже. О, кентаври прибігли. Ви якраз вчасно. Ready your war. The fight. The stone. Don't you people have anything left here? Кентаври там стріляють. You don't want to try that again. Мати рідна. I think that was all of them. Are the two of you unharmed? I had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. You fought with us against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me. They are the ones I saw, Alec. Finish your work here, brother. All the events you divined have not yet come to pass. Все? Він заспокоївся, цей Елек. Він тепер повірив, що йому прийшли допомагати, а не шкодити. Хоча всі дізналися, типу, про місце сничиків. Попі, тобі що, темно? Ходи з паличкою. Відімкніть двері до святині сничика.
Оце я розумію, двері. Красиво. Ну, Сезам, відкрийся! Покажи мені райське місце, де живуть сничики. There they are. Це їхні яйця? Now, all that remains is to break the charm. You want us to... Я гадала, тут живі пташки, тут тільки зачаровані яйця пташок. Пові, в тебе палиця світиться. I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. І що, вони зараз вилупляться? Ха! Це є золоті сничики. Helen, they're lovely. But what happens now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance... No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. Врятували сничиків, тепер кентаври будуть доглядати за маленькими. Шкода, що їх тільки троє. You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. Пташка в руці. Типу, раніше цих пташок використовували в якості сничів для квідичу, і потім вони зовсім зникли. Маленькі три пташенята, вони типу сплять, якісь вони не живі. Більше нічого для нас в цій печері не проникали. Тож я гадаю, що на цій хорошій ноті ми закінчимо цю серію. В наступній серії ми спочатку поговоримо з Натті, сходимо на останню битву з Гарлоу. Цікаво, як виглядає цей Гарлоу. Ми йому наваляємо. І потім нас чекає квест «Останнє сховище». Ми маємо захистити Хогвартс від Радрока. Цікаво, це буде остання серія наша чи ні? Пишіть ваші коментарі, тицяйте вподобайки. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім бувайте!